Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю, меня зовут Гульсум Халилова. В эфире информационно-аналитическая программа «Бугунь». Я рада представить гостя нашей студии. Это Александра Пали, политолог. Витаю вас. Витаю. Здравствуйте. Напомню нашим телезрителям, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссера будут периодически выводить номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединиться к нашему эфиру через программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Ну а эфир наш традиционно мы начнем с самых актуальных новостей из времени оккупированного Крыма, о которых расскажет нам наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи, прямо из Ньюзрума. Роман, привет! Рассказывай, о чем планируете говорить в вечерних выпусках «Заман». Привет, Гульсум. Я скажу, что сейчас как раз разгар работы нашей редакции, поэтому я очень коротко расскажу, конечно же, о самых важных событиях, о которых мы будем рассказывать в наших выпусках новостей. Ну вот одна из главных таких новостей, которая появилась в информационном пространстве, это заявление президента Владимира Зеленского. Надо создать международную площадку по деоккупации Крыма. Об этом он заявил на встрече с высоким представителем Европейского Союза по иностранным делам и политике безопасности Жозепом Борреллем. Они говорили о мирном урегулировании на Донбассе и о ситуации во временно оккупированном Крыму. И высокий представитель ЕС отметил, что Европейский Союз никогда не признает оккупации полуострова и не отступит от этой позиции. Из Крыма пришла новость. Оккупанты заявляют о задержании двух подозреваемых в экстремизме. Одного из них подозревают в дестабилизации ситуации, а другого в публичном оправдании и пропаганде терроризма и экстремизма. О первом известно, что это 22-летний гражданин Украины. Его ФСБшники обвинили в распространении листовок, содержащих призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации. Его российские силовики задержали 19 сентября, а 21 сентября оккупанты задержали 28-летнего гражданина России, жителя Крыма. Как утверждают ФСБшники, он причастен к публичному оправданию и пропаганде терроризма и экстремизма. У задержанного якобы обнаружены компоненты взрывчатых веществ, огнестрельное оружие и боеприпасы. Так называемый суд в Крыму уже арестовал их, но не уточняется, на какой срок. И еще об одном деле. Дело про одиночный пикет. Оккупанты открыли административное производство в отношении Венеры Мустафаевой, матери политзаключенного Сервера Мустафаева. Они преследуют ее за одиночный пикет, на который женщина вышла 15 сентября, накануне оглашения так называемого приговора ее сыну и еще 7 крымским татарам, которых оккупанты незаконно обвинили в терроризме. 16 сентября, я напомню, фигурантов второй бахчисарайской группы осудили на нереальные сроки от 3 до 19 лет, якобы за попытки захвата власти и причастности Хизбут-Тахрир к партии, запрещенной в России. Венера Мустафаева выходила с плакатом «Разговоры в мечети не преступление, верните мне сына». Силовики составили на нее 2 протокола. Один за то, что женщина не уведомила о своей акции, а второй за то, что она якобы нарушила карантинный режим, введенный на оккупированном полуострове из-за пандемии коронавируса. За это ей грозит штраф от 1 до 30 тысяч рублей или общественной работы, и даже арест на 10 суток. А вот адвокат Лилия Гимиджи прокомментировала открытие этого производства, назвав его незаконным. Подробнее об этом в наших выпусках. Новость из России пришла, которая касается нашей страны. Госдума уже окончательно приняла в 3-м чтении закон о приравнивании отчуждения территории Российской Федерации к экстремизму. Экстремизмом теперь будет считаться любое нарушение территориальной целостности России, за исключением официальных каких-то действий, это как делимитация, демаркация государственной границы. А вот за призывы к отчуждению территории предлагается наказывать штрафами от 500 тысяч рублей. Это примерно 200 тысяч гривен. А в случае повторного нарушения будут карать лишением свободы на срок от 4 лет.
Кроме того, российские депутаты предлагают ввести новую статью в Уголовный кодекс «Нарушение территориальной целостности Российской Федерации». Она предусматривает наказание за отчуждение территории или иные действия, направленные на это отчуждение. И вот за это можно уже получить 10 лет тюрьмы. А вот как заявил спикер Госдумы Володин, это позволит привлекать к ответственности в том числе и иностранных политиков и политиков из других стран. Так российские законодатели решили преследовать за призывы вернуть аннексированный полуостров. Ну и, конечно же, мы следим за ситуацией с коронавирусом в Крыму. Эта болезнь продолжает забирать жизни крымчан. Сегодня стало известно о гибели еще 3 от этой болезни. Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19:00 на украинском языке с Урьяне Ситумеровой и в 21:00 на крымско-татарском с Шевкетом Наматулаевым. Гульсом. Чухсагул Роман, это был Роман Спиридонов, наш журналист, прямо из Ньюзрума, который рассказал о новостях из времени оккупированного Крыма. И не только, я предлагаю подробнее обсудить эти новости. Президент Украины Владимир Зеленский сообщил, что вопрос создания переговорной площадки по деоккупации Крыма будут обсуждать на 22-м саммите Украина-ЕС. Об этом он сказал на встрече с верховным представителем Европейского Союза Жозепом Боррелем. Предлагаю послушать президента. Для нас це дуже важливе питання, яке за останні роки війни пішло чомусь на задній план і ніде не піднімається. В Мінську це не той майданчик формату піднімати питання саме Криму. В нормандському форматі Україна піднімала питання Криму, але ми розуміли, що там діалогу з цього питання не було. Тому для нас це ключове питання, щоб з'явився постійно діючий майданчик, на якому піднімаються питання, перш за все, гуманітарне питання, питання прав людей, питання українців на території тимчасово окупованого Криму, питання взагалом повернення нашої окупованої території. На что Жозеп Боррель сказал следующее. Я хочу ще раз, пане президенте, наголосити на нашій незмінній підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. Я хочу сказати, що ми не визнаємо незаконну анексію Криму, ми ніколи її не визнаємо, і з нашого боку ми готові розглянути мирне рішення, яке буде підтримано Україною. Ну и тем временем мониторинговая миссия ООН по правам человека в Украине в очередной раз призвала Российскую Федерацию прекратить преследование крымских татар, мусульман, и призвала и призыв крымчан в российскую армию. Об этом говорится в новом докладе миссии за период 16 февраля по 31 июля 2020 года. Подробнее в цитате. Ми закликаємо Росію як державу-окупант в Криму припинити переслідування мешканців півострова за мирне сповідування ними своїх релігійних переконань і припинити призов жителів Криму до Збройних сил Росії. Как вы считаете, что это будет за переговорная площадка, платформа по деоккупации Крыма? И сможет ли она каким-то образом решать вопросы нарушения прав человека в оккупированном Крыму и в конечном итоге ее деоккупации? Цей майданчик може бути швидше майданчиком для тиску на Росію. Тобто якесь, якщо в Росії зараз навіть розмови про деокупацію Криму намагаються прирівняти до злочинів, зрозуміло, що політики навряд чи будуть вести зараз, станом на зараз, поки є Путін, будуть вести ці переговори російські. Але є можливість створити і, напевно, бажання України створити майданчик, з якого буде здійснюватися і координуватися тиск на Росію. В такому випадку це хороша ідея, тому що вона буде працюючою, і ми бачимо, що санкції за Крим, вони були відносно не надто болючі по відношенню до Росії. За Донбас вони були більш серйозні. Але, тим не менше, ми бачимо, що, в принципі, нам уже не так важливо, за що саме були накладені санкції, тому що вони постійно наростають по відношенню до Росії, швидше за все будуть наростати і далі.
І сам факт Ну, а цього где вы тижня... наблюдаете ужесточение санкций против России? Просто Европейский Союз каждые полгода голосует за пролонгацию Да. действующих санкций. Но, как Дивіться, от зараз мы буде, не видели в да, последнее зараз буде голосування, швидше за все, по санкціям за Навального. Давайте подключим сейчас к нам в эфир бывшего министра иностранных дел Украины Павла Климкина и продолжим. Он с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Витаю, добрый вечер. Да, сегодня президент Владимир Зеленский, то есть вчера вечером, сказал о том, что Украина планирует создать переговорную площадку, некую платформу, на которой будет обсуждаться деоккупация Крыма. Вот как вы себе это представляете? Что это может быть за платформа? Какие страны и международные организации могут принять в ней участие? Я бачу сенс у створенні такого формату тільки в двох випадках. Або там буде Росія і, відповідно, колективний захід разом з нами для того, щоб обговорювати реальну деокупацію. Або це може бути дієва платформа, яка буде відображенням коаліції країн, і там буде обговорюватися створення додаткових проблем для Росії. Оскільки Крим має бути реальною проблемою для Росії як в міжнародному контексті, так і всередині. Всі інші варіанти – це чистий піар, звичайно, але ми не знаємо, що в результаті зараз планується і що обговорюється. Но правильно ли я понимаю, что первый вариант уже нереальный, учитывая, что Госдума Российской Федерации недавно утвердила поправки в Уголовный кодекс, которые предусматривают наказание за отчуждение части территории России и иные действия, направленные на нарушение территориальной целостности? Я бачу можливість затягнути Росію для обговорення гуманітарних, екологічних та інших питань. От це могло би бути першим кроком. І це дуже важливо для того, щоб забезпечити реальну допомогу для українців, які живуть на окупованому півострові. Звичайно, обговорювати питання статусу Крима Росія в будь-якому спільному форматі не буде. Це очевидно. Що не менше за часів Путіна. А вот ситуация с водой, которая сегодня сложилась на территории временно оккупированного Крыма, может ли вынудить Российскую Федерацию пойти на такие переговоры? Ситуація з нестачею води – це суто жадібність, по-перше, а по-друге, бажання поставити Україну під тиск. Насправді Росія сама б могла вирішити це питання, і навіть за міжнародним правом країна-окупант повністю відповідає за все, що відбувається на окупованій території. Є технічні рішення, це можливість транспортування води з території Росії, є можливість опріснювання. Тобто просто Росія не хоче їх застосовувати через ціну і реально позбавляє наших громадян, які живуть на окупованій території, ключових благ. І це абсолютно не якась технічна можливість, це не питання технічне, це питання суто політичне і питання моральне, питання жадібності російської влади, російського режиму. Тогда что, по-вашему, может заставить Россию пойти на переговоры по деоккупации Крыма? Це може бути спільний тиск колективного заходу. Зараз є багато питань, де насправді режим російський має проблеми. Це і питання не тільки міжнародні, це і питання санкційного тиску, це питання ціни на енергоносії, це питання стратегічної стабільності, контролю над стратегічними озброєннями. Тобто пасіянс насправді дуже великий. І тільки в рамках таких переговорів, і, звичайно, Путін буде чекати на нову американську адміністрацію, зараз нічого не буде. Він буде дивитися, хто буде в Білому домі, яка адміністрація, як вона буде співпрацювати з Європейським Союзом, чи збережеться колективний солідарний тиск на Росію. І тоді будуть прийматися рішення. Але знову-таки, я бачу можливість дотиснути Росію для обговорення хоча б гуманітарних, екологічних і схожих питань. Але, звичайно, Путін не піде на обговорення статусу Криму.
Дякую вам. Экс-глава Министерства иностранных дел Украины Павел Климкин был с нами на прямой связи. Ну и как вот мы отметили выше, действительно, депутаты Госдумы одобрили законопроект уже в третьем чтении, который позволяет привлекать граждан к административной ответственности за публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Об этом заявил спикер Госдумы Вячеслав Володин. Вот что он сказал. Будь-які заклики відокремити від Росії регіон або його частину неприпустимі і повинні відразу припинятися. Якщо заклик до відчуження території Російської Федерації пролунав уперше, то відповідальність буде адміністративною. Доведеться заплатити суттєвий штраф. Якщо правопорушення повториться, то відповідальність стане вже кримінальною – до 4 років позбавлення волі. А якщо за закликами підуть дії, то покарання може сягнути 10 років ув'язнення. Что скажете? Ну, в Росії закону немає. Будь-які закони, які там ухвалюються, в принципі, вони перекреслюються реальною політикою. Реальна політика може бути значно жорсткіше, ніж те, що записано в законі. Але ми повинні розуміти, що Росія – це територія тотального беззаконня. В той же час, так само, свого часу, в радянські часи були заборонені, наприклад, розмова і взагалі виступи проти пануючої ролі КПСС. Потім були і різні інші речі заборонені до публічного обговорення. А потім в результаті Радянський Союз згорнув свої впливи в різних країнах просто під тиском економічних обставин. Тобто я пам'ятаю, як ще відносно нещодавно Радянський Союз дуже турбували різні периферійні регіони, починаючи там від Нікарагуа, закінчуючи Мозамбіком, там Камбоджею і чим завгодно, і Східної Європи в тому числі. А потім в 90-х роках, під час економічного колапсу, ці питання якось відійшли абсолютно на другий план, і вплив Росії там і Радянського Союзу обвалився. Те ж саме будемо чекати і по відношенню до Криму. Ну, неужели они думают, что тем самым им удастся сломать тех, кто поддерживает территориальную целостность Украины и высказывается, что Крым является Украиной? Так, вони хочуть повністю заглушити цю тему всередині, в публічному просторі російському. Тому що дуже багато є нарікань на Путіна, що він загнав країну в цю ситуацію. До речі, був такий Улюкаєв, російський міністр, якого зараз посадили. От він, власне кажучи, до Путіна ці запитання і висловлював, і за це його і посадили. Що, мовляв, що робити далі з економікою. І зараз багато будуть, і зараз вже висловлюються і в Хабаровську цих протестах, і в інших місцях, з приводу того, що Путін завів Росію в глухий кут, в тому числі анексією Криму і своєю загарбницькою політикою. І от щоб ця тема абсолютно не звучала в публічному просторі, вони намагаються її такими драконівськими заходами загнати буквально в підпілля, максимум на кухні. Щоб ця тема абсолютно не фігурувала, тому що всім буде зрозуміло, що Акела промахнувся в Криму, що Путін там, по суті, вліз в дуже велику пастку, в результаті якої Крим на сьогоднішній день, по-перше, на завданні. Він висмоктує з російського бюджету кожного року приблизно 5 мільярдів доларів. Це серйозна сума для нинішньої Росії. І друге, Крим є свідком, є речовим доказом крадіжки, здійсненої російською державою. Тобто він показує всьому світові, Крим, що Росія злодій, що Росія вчинила злочин. І це завжди є каменем спотикання у нормальних відносинах між Росією і рештою світу. Ну вот мы до этого говорили про инициативу создания платформы по Крыму, и сейчас Госдума подтверждает, уже утверждает вот этот закон. Правильно ли я понимаю, что вот этот закон делает невозможным участие России уже в какой-либо переговорной площадке по Крыму, и вообще нужно ли нам это участие со стороны России? Ні, звичайно, на якомусь етапі воно буде потрібним для того, щоб просто довести це до якогось реального результату. Але Росія може не проводити обговорення, але на якихось майданчиках всі їй будуть постійно в очі говорити, що повертайте Крим. І що Росія буде робити? Порушувати кримінальні справи до міністрів закордонних справ безлічі держав?
Россия и так уже много чего нарушила за последние Ну, 6 то уявіть собі, в неї проходять переговори, і міністри, там, наприклад, закордонних справ країн НАТО або Європейського Союзу говорять дружно, давайте звільняйте Крим. І що, російський слідчий комітет чи хтось там інший буде порушувати проти них кримінальну справу? Я подивлюсь на це. Це буде дуже цікаве видовище. На 75-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН выступил президент РФ Владимир Путин. И он сказал, что для восстановления мировой экономики в период пандемии необходима расчистка от ограничений и санкций. Я предлагаю послушать это синхронно. В целом, расчистка, освобождение мировой торговли от барьеров, запретов, ограничений, нелегитимных санкций могло бы стать хорошим подспорьем для восстановления глобального роста, сокращения безработицы. На протяжении последних 6 лет Российская Федерация пытается увильнуть от санкций, от санкционного давления. И вот последнее выступление Путина на Генеральной Ассамблее ООН тому доказательство. Да? Увенчаются ли эти попытки успехом, как вы считаете? Думаю, ні. Тому що Росія постійно усугубляє становище. Тобто вона робить замахи за кордоном, отруєння, в тому числі і своїх власних громадян, і чужих громадян. І я вже не кажу там про інші різні порушення. І тому зараз, швидше за все, буде навпаки збільшуватись санкційний тиск на Росію. Але давайте подивимося на логіку дії російського керівництва. 6 років воно розповідало, чи вже 7-й рік, розповідало, що санкції дуже корисні, що санкції на пользу. А зараз виявляється, що вони зовсім не на пользу, що для світової економіки краще б знищити ці санкції. Тобто російське керівництво саме визнає, що воно брехало про те, що санкції на пользу. Тобто вона доводить, яка ціна його заявам. Ціна дуже невеличка. Це просто те, що говорить російське керівництво, це просто дим і камуфляж, і як захочете, це просто натуральна дезінформація постійна. І ми, коли говорить російське керівництво, ми повинні слухати не те, що вона говорить, а намагатися зрозуміти, що вони хочуть приховати цими розмовами. Сегодня в 23:00 должен выступить наш президент Украины Владимир Зеленский на 75-й сессии ООН. А до этого он обратился к участникам Организации Объединенных Наций и призвал извлечь уроки от Второй мировой войны и призвал стран-участниц остановить агрессию. Как вы считаете, сегодня ООН, западные другие страны способны на это? Способны остановить Российскую Федерацию? Ну, ООН, звичайно, ні. ООН – це така структура, в якій є Рада безпеки, і в цій Раді безпеки постійним членом є Росія, і яка може блокувати будь-які рішення Ради безпеки. А рішення Генеральної Асамблеї ООН, вони є суто рекомендаційними. І тому, звичайно, ООН не може станом на сьогоднішній день ніяк впливати на ситуацію. З іншого боку, йдуть розмови, зараз Німеччина їх, до речі, підтримує серйозно, йдуть розмови про необхідність посилити і розширити Раду безпеки ООН. Ну, але це розмови на довгу перспективу, це не на зараз. Були, до речі, розмови і про можливість усунення Росії з цієї посади постійного члена Ради безпеки ООН, ну, через якийсь механізм, наприклад, що у Радянського Союзу 15 спадкоємців, а не одна Росія, да? І якось розділити оце місце між всіма 15 державами. Ну, это было бы логично, потому что они же свой закон поставили в приоритет над международным правом, и при этом имеют право вето. І тому, як це все буде розвиватися, я думаю, що швидше за все ми побачимо нарощування санкційного тиску на Росію. Особливо буде цікаво дивитися, яка буде реакція на отруєння Навального. Ну, це вже буквально найближчим часом буде, я думаю, що пару тижнів ми дізнаємося про ці санкції. Про Алексея Навального и про возможные санкции относительно Северного потока-2 мы еще с вами поговорим. Продолжая тему Организации Объединенных Наций, хотелось бы отметить, что постоянный представитель Украины при ООН Сергей Кислица считает, что обсуждать возобновление поставок днепровской воды в оккупированный Крым можно лишь в том случае, если Россия официально обратится с такой просьбой к властям Украины и при этом признает себя страной-оккупантом. Давайте его послушаем.
Для того, щоб почати розмову про постачання води, вони, по-перше, повинні визнати, що вони країна-окупант і офіційно звернутися як країна-окупант згідно гуманітарного права. Вони повинні звернутися до влади України з офіційним проханням, а не з погрозами, з істериками, розумієте? І тоді будемо дивитись. Тоді відповідні міністерства і відомства будуть дивитися, яка повинна бути наша реакція. Сегодня начинается ограничение подачи воды в ночное время. Вводят в нескольких городах оккупированного Россией Крыма, Алуште, Протоните и Маломаяке. В Симферополе режим включения воды только в определенные часы действует с начала сентября. Как известно, в некоторых районах воду стали подавать один раз в день. Насколько критической сегодня остается ситуация в Крыму с водой, расскажут наши корреспонденты. Посуха шириться окупованим півостровом. Слідом за центральним Кримом води бракує вже й на півночі. Раптово окупанти виявили, що пересихають вже й на швидкоруч вириті свердловини. Ними напували 29 населених пунктів. Воду тепер доставлятимуть цистернами, втім і їх бракує. Керівник окупаційного підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов планує закупити більше водовозів, але бідкається і просить більше грошей. А ще в 4 десятках міст і селищ майже місяць воду бачать по графіку. Думали рятуватися синіми баками, що їх окупанти розставляли по всьому Сімферополю. Але виявилось, що їх часто ставлять порожніми. А трубами вода йде і ржавою, і смердючою. Та часто навіть не доходить до верхніх поверхів. На це жаліються, зокрема, мешканці Сімферопольського мікрорайону Бела Куна. Да качество отвратительное, но мне бы хоть какое-то качество. Дело в том, что говорили, обещали эти баки. Где они? Баки не установлены. Вчера на 9-м я жалуюсь, а вчера еле до 5-го доходила. Вчера вообще не было, 8-й этаж. Вообще не было воды, на верхний этаж не доходило. А сегодня в 7:20 ее уже не было. Было с 6 до 9. Сейчас 6, если дадут, всем уже отключают. Все. И струечка такая, что, извините. Тоже грязная. Грязная вода идет. Уже стараемся так, чтобы слить ее, потом уже набираем там на питание. Окупанти витрачають сотні мільйонів на будівництво водогонів. Так, щоб наповнити спорожніле Сімферопольське сховище, воду перекидають з Білогірського. Але це не має ефекту, каже голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля. Вода випаровується або просто всотується в суху землю. Власти Крыма делают все, чтобы эта проблема была еще глубже, еще шире. То есть это, с одной стороны, увеличение количества населения Крыма, строительство новых домов, увеличение количества присутствия здесь и военных, и силовиков. Они же все тоже потребляют воду. За рахунок прилеглих сіл рятується окупований Севастополь. Вигадали відбирати воду з річки Кокоска, що тече приблизно в 60 кілометрах від міста. Такий порятунок від спраги оцінили не всі. Мешканці села Соколине навіть вийшли на протест. Если говорить про Кокоску, мы все лето в ней моемся, просто банально моемся. Купаю детей, стираю вещи. Просто привожу детские вещи и стираю там хозяйственным мылом. Речка нам очень нужна. Вот мне просто она нужна, просто насущно. Там Бельбекская долина еле-еле-еле. Почему? Потому что там в верховьях забрали до южного берега. Если здесь заберут еще для Севастополя, значит, вот все остальное до самого моря, значит, это в перспективі мертва зона. Як напоїти Севастополь, вирішують на найвищому рівні. План перекинути воду з навколишніх сіл схвалив навіть особисто президент Росії Владимир Путін. На це не пошкодував майже 4 мільярди рублів. Рішучість і квапливість окупантів зрозуміла. Поїти треба не людей, а окупаційну армію. А Чорноморський флот має й надалі тероризувати акваторію та погрожувати Україні та НАТО.
Сотні бронемашин, вертольоти та парашутисти. В 70 кілометрах від українського кордону тривають спільні російсько-білоруські навчання «Слов'янське братство» за участю псковських десантників. Це той самий підрозділ, чиїх бійців брали в полон українські військові на Донбасі. За легендою маневрів, їх ворог захопив єдине джерело води регіону. А ті вчаться форсувати річки та десантуватися, щоб взяти під контроль цей водний вузол. Натяк зрозумілий. Загарбаний Крим і військові бази окупантів повільно вмиратимуть без дніпровської води. За 6 років війни Росія намагалася підкупити українську владу та маніпулювати дипломатичними процедурами. Зараз розглядає можливість силою захопити Кримський канал, кажуть у розвідці. А позиція України незмінна. Воду отримає тільки вільний український Крим. Владислав Стужук, Заман, АТР. Заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Тамила Ташева с нами сейчас на прямой связи. Тамила Ханум, селям алейкум. Тамила Ханум, за 6 лет оккупационные власти Крыма не сделали ничего, чтобы избежать дефицита воды. Сегодня очень критическая складывается ситуация. Как вы считаете, может ли Украина обращаться с иском в международные суды за то, что оккупант сегодня довел Крым до такого состояния и продолжает это делать? Ну, в першу чергу слід дійсно говорити про те, що Російська Федерація несе повну відповідальність за цивільне населення, яке проживає на окупованій території. Звичайно, що забезпечувати її електроенергію, водопостачання, надавати цивільному населенню. Ми дійсно бачимо, що в них з цим виникають проблеми, але ці проблеми викликані в першу чергу тим, що ця вода, яка є на території півострову, вона використовується не за призначенням, не для цивільного населення. Використовується для підприємств, для військових баз, для того населення, яке приїхало на території півострова. Це біля 500 000 російських громадян, які заселяються на території півострова. Окрім того, звісно, що потрібно говорити в тому числі і про той туристичний сезон, який в цьому році в Криму був, і на території Російської Федерації з великих міст, із Москви, з Санкт-Петербурга приїжджали відпочивальники, і окупаційна адміністрація Криму максимально сприяла тому, щоб ці громадяни Російської Федерації приїжджали як туристи. Відповідно, звичайно, що ця вода, яка є на території півострова, вона використовувалася так само не за призначенням. Незупинений завод «Титан», він досі працює, теж використовує воду в Північному Криму. Тому, звичайно, що українська сторона, Україна як держава, максимально намагається пояснювати нашим міжнародним партнерам, що відповідальність за громадян України, які проживають на окупованій території, несе країна-окупант, має забезпечувати потрібними ресурсами для проживання. І тому тут з нашої сторони ми максимально убезпечені, в тому числі з боку цих позовів з російської сторони. Сергей Кислица сказал, что обсуждать возобновление поставок воды в оккупированный Крым можно лишь в том случае, если Российская Федерация сама обратится и признает себя страной-оккупантом. Вы допускаете такой вариант? Ми прекрасно розуміємо, що російська сторона, Російська Федерація не піде на це, тому і говоримо, що водопостачання може бути відновлено лише після деокупації Криму. Окрім того, слід згадувати в тому числі і про численні заяви, які були з боку російської окупаційної адміністрації в Криму, з боку офіційних органів Російської Федерації, що вони справляться з цим питанням щодо водопостачання. Неодноразово і прем'єр Медведєв говорив в попередні роки, що вони будуть опріснювані якісь підприємства будувати на території півострову. Цього немає реставрації водогонів, опріснювальних таких підприємств. Тому російська окупаційна адміністрація ніяким чином не підготувалася до того, щоб забезпечити наше українське цивільне населення водними ресурсами.
Насколько состоятельны заявления о том, что должно вмешаться в эту ситуацию международное сообщество, в частности ООН, к которому сегодня, как вам известно, апеллируют оккупанты? Ми бачимо, що Російська Федерація намагається через різні гібридні методи, в тому числі впливати на думку наших міжнародних партнерів, але все ж таки на даний момент думка партнерів вона одностайна, що територію Криму є окупованою, відповідальність має нести Російська Федерація. Це неодноразово комунікувалося і міністром закордонних справ України, і президентом України. Тому насправді тут дуже сильна позиція України, і тому ті навіть вкиди, які робить Російська Федерація, вони не вплинуть на Україну як державу, і ми не будемо поставляти воду на території півострова. Окрім того, це зараз насправді фактично не є можливим. Ми спостерігаємо за тим, в якому стані знаходиться Північно-Кримський канал. Він навіть він просто не готовий для того, щоб пускати воду ним, і Україна для того, щоб відновити його, мала би вкласти величезні ресурси для його відновлення. Тому мова на даний момент взагалі не йде щодо відновлення водопостачання, і, повторюся, позиція держави, всіх державних органів, вона одностайна, жодної води до повного звільнення Криму від окупаційної влади. Дякую. Чухсагул Стамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, была с нами на прямой связи. Как вы считаете, на что может пойти Кремль, чтобы разрешить каким-то образом ситуацию с водой в Крыму? Вони зараз, бачите, погрожують, намагаються на навчаннях там проводити якісь аналогії, говорити, що це, мовляв, звільнення якоїсь води. Насправді ці навчання, вони в іншому регіоні, по-перше, по-друге, зовсім іншого масштабу, який був би потрібен. А по-третє, зараз серйозне наростання на Росію тиску. І цей тиск буде стосуватися значно більшого спектру речей, ніж просто водозабезпечення. Я думаю, що Росія зробить як завжди. Забезпечить водою своїх військових і чиновників. Как, впрочем, они делают сейчас. А на решту населення просто наплює. І в результаті буде така ситуація в Криму. Треба розуміти, що в Криму зараз відбувається його систематичне заселення росіян, які приїжджають з Росії. Тобто це колонізаторська політика. І, звичайно, вона абсолютно незаконна, вона протизаконна, це є фактично злочином. І крім того, є міст, який вони з помпою будували. Будь ласка, цистерни, і пішли їздити мостом, возити залізничні цистерни, возити цистерни з водою, з автомобільним транспортом. Все це є можливості абсолютно. Нехай це буде нормально організовано, нормальний процес. В чому проблема? Україна не буде цьому ніяк перешкоджати. В неофициальных телеграм-каналах пишут, что якобы вокруг президента Владимира Зеленского есть часть экспертов, которые за то, чтобы подавать воду в оккупированный Крым и преподнести это под соусом гуманитарной катастрофы. И Украина идет в помощь своим гражданам и так далее. Вот есть сегодня такие предпосылки в нашей власти, как вы думаете? Дивіться, гуманітарна катастрофа, коли люди не можуть вимкнути там пральну машину, це не гуманітарна катастрофа. А в принципі питної води там досить. Людям пити є що. Незважаючи ні на що. Так, стоять там з відрами, але це не є гуманітарна катастрофа. Гуманітарна катастрофа – це значно більш фундаментальні речі. Тому там є незручності для колонізаторської політики. А якщо є незручності до колонізаторської політики, то це навпаки добре. Це означає, що ми перешкоджаємо в міру наших можливостей абсолютно антизаконній колонізації регіону. А может ли вопрос воды стать предметом торга сегодня? Були натяки, що він міг би стати предметом торгу, але питання в тому, що Росія запропонує взамін.
От вони не хочуть визнавати, що вони окупанти. Для нас це була б цікава історія. Якби Росія офіційно визнала, що вони окупанти, а Україна, наприклад, ну там якусь невеличку кількість води, якої б вистачало там для мешканців сільського північного Криму дала в обмін на це визнання, а в обмін на ще щось дала б трошки більше води. Тоді така логіка була б, але Росія навряд чи на це піде. Давайте к следующей оккупированной территории. Обсудим это Донбасс. Народные депутаты Украины подготовили обращение к президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой уволить первого заместителя главы делегации трехсторонней контактной группе в Минске Витольда Фокина за его заявление о Донбассе. Об этом сообщил народный депутат Украины фракции «Голос» Роман Лозинский на своей странице в Facebook. Написал он следующее. Якщо я не отримаю підтримки від влади, я змушений буду піти. Хоча знаю, що дуже багато людей будуть у розпачі, бо мені довіряють і чекають від мене позитивних рішень. Я мови ультиматуму не визнаю. Треба завжди шукати компроміс. Але по суті, якщо зараз протягом місяця ніхто не вислухає мої окремі пропозиції, то я, напевно, задумаюся над цим. Ініціюємо вихід Фокіна з ТКГ. Вітольд Фокін вже давно не боїться називати бойовиків так званих ДЛНР повстанцями. Виступає за загальну амністію, за особливий статус не тільки ОРДЛО, але і всього Донбасу, а також за створення міжнародного тимчасового уряду на суверенній території України. Вот это написал на своей странице народный депутат Украины фракция «Голос» Роман Лозинский. А до этого мы услышали самого заместителя главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе Витольда Фокина, который сказал, при каких условиях он может уйти с трехсторонней контактной группы, а именно может он уйти в случае, если не будут поддержаны его инициативы. Что вы думаете относительно Витольда Фокина? Я думаю, що це двох дідусів призначили в офісі Зеленського. Очевидно, пан Єрмак до цього доклався серйозно для того, щоб на них спихнути якийсь катастрофічний або не катастрофічний компроміс. Ну, тобто якусь здачу фактично на цих дідусів спихнути, щоб відвести удар від Зеленського і від себе. От така в них роль у цих людей. Я думаю, що, звичайно, це дуже небезпечно. Тим більше, що зараз. Станом на зараз ми бачимо серйозне ослаблення міжнародних позицій Росії. Ми бачимо ослаблення зовнішньої торгівлі Росії. Це фінансування, в тому числі і окупованих територій, фінансування там програм переозброєння, фінансування ВПК і взагалі сили держави. Ми бачимо, що в цьому серйозні відбуваються вже серйозні, дуже серйозні зміни, які вже призводять до офіційної планів, наприклад, скоротити бюджет там на 10% російський, в тому числі військовий на 5% закупівлі озброєнь. Тобто йдуть такі речі, які раніше не йшли. І от в цей момент, коли будуть вибори скоро в Сполучених Штатах, коли з результатом, можливо, дуже негативним для Росії, коли відбувається ослаблення Росії, в тому числі економічне, навіщось Україні приспічило бігти на оці компроміси на межі з Радою? Давайте подключим к нашей беседе сейчас Романа Лозинского, народного депутата фракции «Голос». Он с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас, пане Романе. Доброго дня. Расскажите подробнее, о чем идет речь в вашем обращении к президенту Владимиру Зеленскому и какие у вас принципиальные требования, почему вам не нравится Фокин? Ми з фракцією «Голос» ініціювали відкликання Фокіна. Не лише мова йде про самого Фокіна. Ми прекрасно розуміємо, що змінять Фокіна на Фокіна 2 і не факт, що буде результат. Але ми з «Голосом» переконані, що Україна має реагувати жорстко і оперативно на будь-які ретрансляції кремлівської пропаганди. І якщо такі люди, як Фокін, сьогодні це Фокін, завтра це Кравчук, післязавтра Єрмак, а через 3 дні Зеленський, кожен з них, як тільки дозволять собі говорити про особливий статус всьому Донбасу, амністію бойовиків, як тільки вони будуть говорити словами Фокіна, що Росію нужно понять, має бути миттєва реакція. Тому це лише чітка позиція має бути парламенту і президента, щоб відсікати такі кроки, але питання набагато глобальніше, питання про перегляд Мінських угод, які вже є мертвими,
питання про здачу національних інтересів, коли у виборчий кодекс пробують псевдореферендум прописувати в день виборів, і багато таких кроків. Тому наразі різка реакція по Фокіну, далі Кравчук і вся тимчасова контактна група, далі доберемося до Єрмака, і президент має нести за це відповідальність. Угу. Рассчитываете ли вы на увольнение Витольда Фокина? Ми прекрасно розуміємо, що лише Зеленський формує кадровий склад ТКГ. Це Зеленський призначив Фокіна, це Зеленський призначив Кравчука. Станом на сьогодні ми маємо підтримку усіх опозиційних фракцій. Я думаю, як і «Голос», всі одноголосно, так, в повному складі підпишуться. Вже сьогодні я провів ряд зустрічей з «Слугами народу». Там теж є люди, які виступають проти здачі національних інтересів і готові говорити про це президенту. Десятки «Слуг народу» готові підписатися під цим зверненням. І наступним кроком, наступного тижня, ми парламентським комітетом, я переконаний, з питань державного будівництва 29 вересня заслухаємо Фокіна на своєму засіданні. Ми приймемо колективне рішення його теж відкликати, і це рішення наше комітету скеруємо президенту. Переконані, що мають бути зараз чіткий крок кадровий, забрати цього рупора Москви, абсолютно одіозного, і людини, яка не може займати посаду державного рівня. Але ще раз хочу наголосити, сьогодні це Фокін, але Фокіном це не закінчиться. Відповідальність за це несе Зеленський, і ми дійдемо до того рівня, поки він припинить і такі кадрові призначення, і таку проросійську політику. Угу. А сколько вам уже удалось собрать подписей? Насколько я понимаю, вы обращаетесь ко всем фракциям, за исключением ОПЗЖ. Ми ініціювали лише вчора відкликання Фокіна. Наступного тижня у нас буде засідання Верховної Ради. Усі повернуться з регіонів, зі своїх округів і будуть фізично в Києві. Збір підписів ми будемо проводити наступного вівторка і розраховуємо на більш ніж 100 народних депутатів, які висловлять свою позицію. А вже у середу наступний крок, як я вже казав, парламентський комітет, який зараз вже на словах, а в середу, я сподіваюся, на ділі, підтримує відкликання Фокіна і взагалі перегляд політики Мінських угод, тристоронньої контактної групи і ряду рішень Зеленського, точніше Єрмака. Дуже дякую вам. Роман Лозинський, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Ось я дивлюсь новини. Так. Сполучені Штати якісь чергове розширення санкцій відбуваються. Ну, ще без деталей. Це буквально зараз. Угу. Я вот что хотела спросить. Мы к вопросу санкций еще вернемся. Просто вот недавно Антонио Гутерриш, генеральный секретарь Организации Объединенных Наций, сказал, что решающим фактором, который приведет к достижению мира на востоке Украины, является успех переговоров в трехсторонней контактной группе и в дальнейшем в нормандском формате. Предлагаю послушать коротко его цитату и продолжить. В Україні зберігається недавно встановлений режим припинення вогню. Прогрес у вирішенні інших питань в сферах безпеки і політики в межах тристоронньої контактної групи і в форматі нормандської четвірки буде мати вирішальне значення для реалізації мінських домовленостей. Ну а президент Владимир Зеленский хотел бы видеть у российского руководства больше стремления к восстановлению мира на Донбассе и уверен, что без вмешательства извне оккупированные сейчас территории нормально бы жили в составе Украины. Об этом он сказал в интервью словацкому экономическому изданию «Господарські новини». Послушаем его. Україна зацікавлена в мирі найбільше, бо війна на нашій території. Але на шляху до миру має бути рух двох сторін, і ключові кроки має зробити Росія, яка контролює окуповані території України. Ми хотіли б бачити більше прагнення Москви пришвидшити досягнення миру. Можно ли достичь мира в трехсторонней контактной группе в Минске? Ні, звичайно. Звичайно, ні. Тогда что это? Ну, це заяви дипломата ООНівського ключового. Це його побажання, це його робота робити такі заяви. Ну, але ж ми розуміємо мотивацію міжнародних чиновників і реальність. Реальність така, що чим більше тиску на Росію, тим краще. Тим швидше настане мир. Чим більше от зараз над Україною літає американських військових літаків, гелікоптерів, там сьогодні літали конвертоплани.
тим краще, в принципі, тим безпечніше, тим більше миру на українській землі. А что может вывести сегодня минские переговоры из той стагнации, в которой они находятся, учитывая, что недавно мы слышали заявление представителей делегаций, что Российская Федерация постоянно блокирует эти переговоры Я думаю, що... и выдвигает свои ультиматумы? Я думаю, що росіяни, можливо, зараз чекають, ну, готують якісь чергові ескалації, не виключено, але швидше готують, або разом з цим, готують в тому числі і можливості для зміни своєї позиції після виборів у Сполучених Штатах. Тому що вони справді дуже серйозні, тому що якщо буде Трамп, буде продовження нинішнього курсу, швидше за все. Якщо буде Байден, то у Байдена була інша риторика. І тому ми можемо отримати серйозну зміну політики. В позитивную сторону? Якщо Байден прийде, то, очевидно, тиск на Росію буде наростати. Почему так уверены? Ну, він так говорить. Він говорить... Ну, мы с таким же успехом надеялись на Макрона, и что в итоге? Ну, принаймні, підтримуються санкції проти Росії, тому що якби перемогла Ле Пен у Франції, то, напевно, санкцій би не було. Тому санкції підтримуються Макроном. Але Байден говорить, що Росія – супротивник Сполучених Штатів. А Трамп говорить про те, що він хоче весь час поладіть, так би мовити, з російським керівництвом, домовитись про щось. Ну і так склалося, що зараз чомусь раптом несподівано, всупереч попередній історії цієї політичної сили, ми бачимо, що наголос на ідеологічних питаннях робить значно більше демократи, ніж республіканці. Хоча раніше було навпаки, ще років 30 тому було навпаки. Давайте перейдем к следующей теме – Беларусь. Там сегодня Александр Лукашенко вступил в должность президента Беларуси. Церемония инаугурации прошла во Дворе независимости, внимание, тайком. Об этом сообщает государственное агентство Белта. О том, что инаугурация состоится сегодня, заранее не сообщалось. Как известно, с утра жители Минска обнаружили, что возле Дворца независимости наблюдается скопление техники и военных, а проспект Независимости был перекрыт. Но это и дало повод появиться слухам о тайной инаугурации Лукашенко. Позднее все же решили показать инаугурацию. Ну а в то время, когда проходила инаугурация, на центральных телеканалах Беларуси показывали всего лишь сериалы. Давайте посмотрим, что сказал Лукашенко после своей инаугурации, такой самопровозглашенной. День вступления в должность президента, день инаугурации, это день нашей с вами победы. Убедительной и судьбоносной. Мы не просто выбирали президента страны, мы защищали наши ценности, нашу мирную жизнь, наш суверенитет и нашу независимость. И в этом плане нам предстоит еще немало сделать. Когда-то Божьим промыслом народ Беларуси легко и, скажем прямо, неожиданно обрел свою независимость. И мы долго воспринимали ее как данность. Порой не ценили. Сегодня же, выстрадав эту победу, мы поднялись на новую ступень самосознания. В связи с тайной инаугурацией Александра Лукашенко оппозиция призывает белорусов к бессрочной акции неповиновения. Об этом написал член Президиума Координационного совета Беларуси Павел Латушко в телеграм-канале. Оппозиционер называет прошедшую церемонию спецоперацией. Давайте его послушаем. Дорогі друзі, сьогодні ми стали свідками безпрецедентної ситуації. Президент, котрий стверджує, що набрав понад 80% голосів на виборах, провів спецоперацію зі своєї самоінавгурації. Під охороною ОМОНу, в обстановці таємниці і секретності, у вузькому колі спішно звезених чиновників. Де радісні громадяни? Де дипломатичний корпус? Чесно кажучи, це нагадує злодійське зібрання для коронації чергового злодія в законі. Очевидно, що Олександр Лукашенко – президент виключно ОМОНу і жменьки брехливих чиновників. Сегодня на 18:00 запланирована масштабная акция, пишет Нехта. Ну а тем временем министр иностранных дел Литвы Линас Линкевичус назвал фарсом тайную инаугурацию Александра Лукашенко в Беларуси. Об этом он написал в своем телеграм-канале.
Який фарс? Забудьте про вибори, забудьте про інавгурацію. Колишній президент Білорусі не стає менш колишнім. Навпаки, його нелегітимність – факт з усіма наслідками, що випливають звідси наслідками. Следом за Литвой легитимность президента Александра Лукашенко не признала и Латвия, Эстония, Германия, Чехия, Словакия и Дания. А вот наше ведомство сообщило, что проведет консультации по оценке инаугурации политического статуса Александра Лукашенко. Об этом сообщил министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Інавгурація була таємна. Щоб ви розуміли, жоден іноземний посол не був запрошений. Навіть посол союзної держави Російська Федерація, яка повністю підтримує Лукашенка. Тому стосовно оцінки інавгурації та політичного статусу Лукашенка ми будемо проводити термінові наради та консультації, щоб визначити нашу позицію. Ну а вот лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская вовсе сказала, что Александр Лукашенко ушел на пенсию и назвала себя единственным лидером, который был избран белорусским народом. Это так называемая инаугурация, конечно же, фарс. На самом деле, сегодня Лукашенко просто ушел на пенсию. Это значит, что его приказы силовым структурам больше не легитимны, а значит, не подлежат исполнению. Я, Светлана Тихановская, являюсь единственным лидером, который был избран белорусским народом. И наша задача сейчас – вместе построить новую Беларусь. Белорусский политик Юрий Губаревич с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Добрый день. Что сегодня у вас там происходит? Да, действительно, сегодня вот такое неожиданное событие. Александр Лукашенко решил, что, проведя инаугурацию в тайне от народа Беларуси, он каким-то образом обретет легитимность. Однако данное событие вызывает только смех и шутки, и, очевидно, приведет к нарастанию новой волны протестов, потому что буквально уже вот в эти минуты люди собираются в центре белорусских городов и выйдут, чтобы сказать свое личное отношение к тому, что происходит. Угу. Ну, правильно ли я понимаю, вот в президиуме Координационного совета призвали выходить уже на бессрочную акцию? Правильно ли понимаю, что сейчас начинается уже бессрочная акция, нет? Эта бессрочная акция уже длится второй месяц. Тут действительно каждый день люди протестуют, нарастают протесты на выходных. Сегодня очередной день, когда, я думаю, что сотни тысяч выйдут на улицы и скажут про свое непринятие сегодняшней власти. Угу. Ну, то есть имелось в виду, что люди будут продолжать выходить на выходные в какие-то определенные дни или уже каждый день? Посмотрим, как будет протест проходить. Оценим сегодняшний день. Очевидно, что власти, именно тут разговор про силовиков, также готовятся к этим протестам. Но, опять-таки, протесты бессрочные уже со дня выборов. Каждый день люди выходят. Это разные формы протестов. Это и уличные акции, это акции неповиновения. Тут очевидно одно, что те люди, которые сегодня продолжают находиться у власти, они не контролируют ситуацию в Беларуси. И с каждым днем их способность влиять на процессы в нашем обществе уменьшается. Сегодня был очередной этап, когда они подтвердили свою нелегитимность. Угу. Ну, смотрите, вот те аргументы, которые сегодня приводят оппоненты, оппозиционеры, они лежат, понятно, на юридической плоскости, и все правильные, если хотите, даже лежат на нравственной плоскости, но реальность ведь совершенно другая. Александр Лукашенко своим решением перекрыл центральные проспекты Минска, он своим решением приехал во Дворец независимости, провел свою инаугурацию, своим решением созвал туда несколько сотен человек. А как это понимать? У него мы же видим, очевидно, что и армия уже принесла свою присягу. Ну, реальность в том, что с каждым днем понимание нелегитимности Александра Лукашенко, оно приходит и к его ближайшему окружению. То, в каком формате сегодня прошла инаугурация, свидетельствует, что и силовики, и горстка чиновников, которые остались вокруг Александра Лукашенко, они понимают, что большинство народа по другую сторону баррикад. И тайная инаугурация в резиденции, но это, наверное, прямой путь к дальнейшему
принятию решения в бункере, как это произошло с одним известным деятелем в 1941 году прошлого века. Ну, наверное, Лукашенко избирает для себя именно такой путь. Мгм. Как вы считаете, кто надоумил Лукашенко проводить тайком инаугурацию? Ситуация в Беларуси. Я думаю, что так или иначе они трезво оценивают, что любой иной формат вызвал бы огромные проблемы в проведении этого действия. Даже ряд ближних чиновников не имело представления о том, что именно сегодня состоится инаугурация. Насколько известно, их собрали для того, чтобы обсудить вопрос проведения белорусского всенародного собрания, которое запланировано Лукашенко на конец этого года. И уже непосредственно на мероприятии они узнали, что будет происходить инаугурация. Можно вопрос? Да, можно. Скажите, пожалуйста, с Украины уже видно, что большинства у него нет поддержки большинства белорусского общества. Очевидно, что собрать такие толпы людей Лукашенко не может без административного ресурса, а возможно даже и с административным ресурсом. Но как вам кажется, вот это его хотя бы больше четверти его поддерживают или меньше? Я думаю, что это абсолютно минимальные цифры. Тут можно говорить про какое-то близкое окружение силовиков, чиновников, тех людей, которые принимали участие в фальсификации последних выборов, а это, как известно, порядка 80 тысяч членов избирательных комиссий. Это все проверенные люди, и именно их Лукашенко пытался собирать на митинги свою поддержку автобусами со всей Беларуси, но никогда цифра участников даже этих митингов не превышала нескольких десятков тысяч человек, в то же время, когда люди протестующие выходили сотнями тысяч и выходили под угрозами избиений, задержания, получения арестов. Это действительно абсолютно разная атмосфера, но она ярко демонстрирует, что большинство народа по другую сторону. Мгм. Как, по-вашему, будут в дальнейшем развиваться события? Чего ожидаете? Власть находится в системном кризисе, и все те распоряжения, которые они сейчас издают, указы, они по большому счету будут саботироваться, не исполняться, потому что тяжело управлять народом, который не приемлет действующую власть. Да, на их стороне сейчас сила, это оружие, это люди, которые, можно назвать, наверное, бандформированиями, которые без опознавательных знаков, без знаков различия задерживают людей и избивают на улицах. А на стороне Лукашенко еще в некоторой степени и финансовая подпитка со стороны Кремля. Тут можно провести аналогии, наверное, и с тем, что происходит в ваших восточных регионах. Там тоже в чем-то похожая ситуация. Поэтому про сроки говорить тут невозможно. Единственное, что вернуться в то состояние, в котором находилось общество и власть еще полгода назад, уже невозможно. Поэтому из этой ситуации нужно искать какие-то пути выхода. И Координационный совет как раз-таки предлагает мирные пути путем переговоров определиться с датой новых выборов. И безусловное требование — это, конечно, отставка Александра Лукашенко. Спасибо большое. Юрий Губаревич, белорусский политик, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Дякую вам. А как вам представляется сегодняшняя инаугурация Александра Лукашенко? Зачем он это сделал? Кто его надоумил на это? Я думаю, что он реально боялся серьезного митинга, и опять расшатывания ситуации. То есть, что в какой-то момент на пике митинга, например, какое-то подразделение выходит из-под его контроля. Судя по всему, Лукашенко все-таки не сдает до конца свою власть Кремлю. То есть Кремль, я думаю, что он бы готов был провести аншлюз от Беларуси. Угу. И потом защищать это точно так же, как он Крым защищает от внешнего воздействия какого-то. Но Лукашенко, судя по всему, полностью ложится под Кремль пока что не готов. И мы видим очень странные такие заявления Лукашенко. С одной стороны, он говорит о независимости, буквально точно сейчас, во время этой инаугурации мы только что слышали. И точно так же он говорил о независимости всю свою избирательную кампанию. О суверенитете, независимости и так далее, и так далее. О том, что Россия пытается нагнуть, что Россия пытается отобрать.
что уже никогда их не загонишь, белорусов, под плетку. Это все его слова. Не обуешь в лапти. Это его слова. Он проводил реально антимосковскую избирательную кампанию. А потом, когда ситуация и Россия в том числе прижали его, он развернулся на 180 градусов. Он полностью развернулся, проводит сейчас учения общие с российскими десантниками на границе с Украиной. Но в то же время до конца он власть не сдает. Мне кажется, что это Кремль раздражает. А как будет действовать Путин? Будет давить дальше. Давить. Ну, они же о чем-то, наверное, договорились в Сочи, когда встречались? О военных учениях договорились. О том, что в вопросах внешних Беларусь полностью ложится под Кремль, полностью аннигилирует все свои отношения с Западом, превращает их в ноль, эти отношения полностью, в том числе и с Украиной, превращает в ноль отношения. Ну, кроме экономических наверняка, где у Лукашенко есть интерес. Но полностью отдать страну он пока что не отдает. И слава богу. Может быть, и не отдаст. Часть экспертов говорила о том, что когда задавали вопрос, как будут развиваться события, они говорили такую конфигурацию. Да? То есть в ближайшие год-два мы увидим проведение конституционной реформы, внедрение партийной системы в Беларуси, да, и потом возможные досрочные выборы президента Беларуси опять, с объединения и уже де-факто создания союзного некого государства, ну и Лукашенко какую-то должность. Да, Россия всячески продвигает этот вопрос конституционной реформы. Точно так же, как она продвигала вопрос конституционной реформы в Украине в начале 2000-х годов, когда через Медведчука у нас пытались сделать парламентскую республику. Для чего? Чтобы ослабить власть. Чтобы ослабить Лукашенко, который сейчас полностью, да, контролирует госаппарат, не имея поддержки в обществе, судя по всему. Он реально контролирует очень глубоко государственный аппарат. И вот Россию это тоже беспокоит, потому что в таких условиях Лукашенко может проводить какую-то политику. То есть он способен сопротивляться. И, судя по всему, россияне хотят усиления вот этих противоречий внутренних в белорусской власти, чтобы можно было по капле выдавливать уступки суверенитета или большими кусками откусывать суверенитет от Беларуси. Но тут же есть третий фактор. Это народ, который вышел на улицы. Есть, но в России, вот смотрите, в Хабаровске тоже народ ходит и его полностью игнорирует. А его еще могут и побить, и, как это было в начале вот этих всех протестов. И вообще могут все что угодно, отравить могут, как Навального, да? То есть в России вот так. Поэтому пока Лукашенко не сдается, это очень хорошо для белорусского государства будущего. Если он действительно, ну, хотя бы на самых последних своих позициях не сдается. Потому что мы видим коллапс его международной политики, по сути. Он выстраивал очень сложные отношения с американцами, он выстраивал отношения по покупке нефти. И все это просто из-за его инстинктов. Я уверен, кстати говоря, что если бы не было такого брутального разгона демонстрации в начале, то Запад не так бы реагировал на это все. То есть если бы он просто поигнорировал демонстрантов, а не преследовал их и не бил тысячами, арестовывал, а потом рассказывал, что кто-то себе, чем он там вымазывает, вы помните, да, эти рассказы, что синяки это люди сами себе нарисовали. Вот, то была бы совсем другая история. И для нас жизненный вопрос, очень важный вопрос, это не тот, Лукашенко бывший президент, де-факто президент или президент. Вот я думаю, что где-то посерединке, де-факто президент, который на сегодняшний день как-то им оказался. Но для нас гораздо более важнее, чтобы была независимая Беларусь. Это ключевой интерес. Возможно, больше белорусов, только украинцы хотят независимости этой страны. И чтобы белорусский народ процветал. О Навальном вы сказали, давайте продолжим эту тему. Президент Франции Эммануэль Макрон во время выступления на сессии Генеральной Ассамблеи ООН призвал Россию пролить свет на попытку убийства политика Алексея Навального. Он сказал, что Франция не потерпит нахождение химического оружия в Европе или России. Предлагаю послушать.
Ми не потерпимо з тим, щоб застосовувалася хімічна зброя в Європі, Росії, Сирії. Задля колективної безпеки знову звертаюся до Росії і хотів би наголосити, що необхідно максимально пролити світло на спробу вбивства політичного опозиціонера із застосуванням нервово-паралітичної речовини. Вчера вечером парижская газета «Le Monde» опубликовала информацию о телефонном разговоре Владимира Путина с Эммануэлем Макроном, который состоялся еще 14 сентября. По данным газеты, Макрон заявил, что поскольку использование новичка частной организации было бы невозможно, необходимо официальное российские объяснения. В ответ господин Путин якобы сказал, что Алексей Навальный сам проглотил яд. На что Навальный отреагировал. Слушаем. Хороша версія. Вважаю, що заслуговує найпильнішого вивчення. Зварив на кухні новачок, тихо відсьорбнув з фляшки в літаку, впав у кому. До цього домовився з дружиною, друзями і колегами, що якщо МОЗ наполягатиме, щоб мене відвести лікувати в Німеччину, вони ні в якому разі не дозволяли це зробити. Померти в омській лікарні і опинитися в омському морзі, де встановили причину смерті. Прожив достатньо. Ось кінцева мета мого хитрого плану. Але Путін мене переграв. Його просто так не проведеш. У підсумку я як дурень пролежав в комі 18 днів, але свого не домігся. Провокація не вдалася. Такой троллинг от Алексея Навального. Вот вице-канцлер ФРГ Олаф Шольц не считает, что реакции германских властей на отравление российского оппозиционного политика Алексея Навального может стать приостановка строительства Северного потока-2. Он сказал, что это не государственный проект. Предлагаю его послушать. Це приватний енергетичний проєкт, в якому беруть участь дуже багато компаній. А інші країни, які зараз нас критикують, отримують газ з Росії не в менших обсягах, ніж Німеччина. Німеччина не залежить від постачання газу по споруджуваному трубопроводу. Наші поставки дуже диверсифіковані. Тем временем Соединенные Штаты Америки планируют создать коалицию для того, чтобы предотвратить завершение строительства Северного потока-2. Об этом заявил госсекретарь США Майк Помпео. Сполучені Штати вважають, що газопровід «Північний потік-2» захищає Росію, створює ризик для Європи, дозволяючи їй потрапити в залежність від газу, що надходить з Росії. А також загрожує Україні, що, як я знаю, глибоко хвилює багатьох німців. Тому ми сподіваємося, що газопровід «Північний потік-2» не буде добудований. Ми працюємо над тим, щоб створити коаліцію, яка зможе запобігти цьому. Ми сподіваємося, що уряд Німеччини прийде до такої думки, будь-то через те, що сталося з паном Навальним, або через реальні наслідки для безпеки, пов'язаних із залежністю від російського газу. Многие эксперты говорят о том, что Германия в этом вопросе будет достаточно циничной и до последнего отделять гуманитарные ценности от экономических выгод. А вы как считаете? Вже були натяки з боку пані Меркель, канцлера федерального, про те, що вони можуть взяти до уваги ситуацію з Навальним при ухваленні наступних рішень. Тобто це була її персональна заява, аналогічна заява була від міністра закордонних справ, хоча до цього, до ситуації з Навальним, такого роду заяв з їхнього боку не лунало. Тобто ми бачимо натяки, і навіть не натяки, а якесь окреслення серйозної зміни німецької позиції. Тобто, з іншого боку, зараз пролунала заява, ви самі її показали, віце-канцлера. Тобто заступника канцлера, де він трішки пригладив цю ситуацію, що, мовляв, це не державний проєкт і так далі. І що Німеччина не дуже користується цим газом. Але ж питання не в тому, користується чи ні. Питання в тому, що до Європи буде надходити великий серйозний обсяг газу, за який Росія буде отримувати гроші, буде створювати зброю, робити новічок, робити інші отрути, здійснювати якісь свої дії за кордоном. Но насколько сильным это будет удар для России, если газопровод, его строительство заморозят? Якщо заморозять його будівництво, це буде, туди витрачено 10 мільярдів євро зараз, це трошки більше, ніж 10 мільярдів доларів. Це мінімальні суми, не рахуючи ніяких засобів лобіювання, проштовхування проєктів, будівництва газопроводів і інших. Тобто це чисті витрати на саме будівництво.
І значна частина цих грошей російська, а більша навіть частина ну, десь приблизно там до 50%. І частина це європейських компаній. І, ну, звичайно, пані Меркель важко сказати іншим фірмам, що, мовляв, лежали 5 мільярдів євро, і десь вони випарувались. От. Але суть навіть не в тому, що це 5 мільярдів євро з одного боку і з іншого боку. Суть в тому, що оцей проєкт, на який «Газпром» розраховував, з якого він сподівався отримувати дуже серйозні кошти, він не буде реалізований. І зараз Росія має повний колапс своєї зовнішньої торгівлі газом. Вони мають великі проблеми з Китаєм, тому що Китай не купує російський газ, ну купує в невеличких обсягах. Дуже серйозне падіння, ну практично до нуля падіння продажу газу в Туреччину. Вони мають серйозне падіння на більш ніж 20% продажу газу в Німеччину. І в таких умовах це означатиме, що це просто були зариті гроші в пісок. І ніякого сенсу в цьому газопроводі немає. Можливо, Німеччина сподівалась на те, що їй вдасться стати хабом, що Росія ніколи не буде бомбардувати там ті території, де проходять її газопроводи. Можливо, в них якісь такі є думки. А мы цього не можемо. То есть, по-вашему, вероятность того, что Северный поток превратится в руину на дне Балтийского моря, очень высока? Я думаю, що більше 50%. Якщо американці до цього серйозно підійдуть, їм це вдалося буквально рік тому, ви пам'ятаєте, вони вже добудовували. Ну, і раптом, зараз заморозили. Да, і корабель швейцарський розвертається і пливе додому. І взагалі врахуйте парадокс ситуації, коли Швейцарія, яка не має виходу до моря, і Росія, яка має вихід до 3 океанів, да? Росія не має такого корабля, який будує газопроводи, а Швейцарія має. Ну, смішна ж історія. Дякую вам. Дякую. Александр Палий, политолог, был гостем нашей студии, но я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на несколько минут, а далее в этой студии мы продолжим обсуждать все те новости актуальные, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Коршкевич.